7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти порушували перемир'я тричі. На Донецькому напрямку з важких мінометів обстрілювали армійців поблизу Новотроїцького. На півдні били по Водяному та Павлополю. Окрім мінометів, ворог застосував стрілецьку зброю та гранатомети, повідомили у штабі АТО. Під Донецьком, де ворожі позиції бойовиків дуже близько до українських, спостерігається відносне затишшя. Однак найманці намагаються тримати військових у постійній напрузі, проводять ротацію, замінюють військову техніку. Детальніше розкажуть мої колеги. Українські позиції під Мар'їнкою. Попереду засніжений степ і обмерзлі терикони. Морози дещо знизили активність бойовиків. Нещодавно у них відбулася ротація, тож противник більше зайнятий зміцненням своїх вогневих точок, аніж обстрілом наших позицій. На даний час вони стараються окопатися. Чим поближче подійти і закопатися. За пару тижнів назад вони там окопні міни зривали. Окапувалися, да, стараємось не давати їм. Чудово чути, особливо в нічний час. Бо в день ніхто техніку не ганяє, як іде заміна техніки. І що саме? БМП, танки. Почалися проводитись рекогносировки, які ми спостерігали в прилади спостереження. Як ходять, дивляться, де краще закопати нові позиції, якісь нові вогневі точки створити. Незабаром тишу морозного дня порушили серії вибухів. Це практично планова прострілка наших позицій, розповідає спостерігач Олексій. Противник намагається тримати українських військових у постійній напрузі. Ну, зазвичай розпочинає з кулеметів, а потім вже гранатомети, ну, в залежності від ситуації. До гранатометів не дійшло. Незабаром ворожий обстріл припинився. Користуючись затишшям, українські бійці взялися зміцнювати позиції. Війна на Донбасі – це ще і постійна тяжка робота за будь-якої погоди. Анастасія Старовойт, Руслан Сміщук, Сергій Дубінін. Новини телеканал Інтер. Чотири людини загинули в Кременчуці. Там напередодні розбився вертоліт. Мі-8 здійснював тренувальний політ. Екіпаж вчився використовувати прилади нічного бачення. Усі, хто був на борту, загинули. Очевидці кажуть, перед падінням бачили спалах і чули кілька вибухів. Припускають, що гелікоптер зачепився за сталевий трос, який утримував місцеву телевежу. Кір дістався Кіровоградської області. Захворіли 15 людей. На Дніпропетровщині вірус підхопили вже понад сотня. Більшість не були щеплені, хоча вакцина в області є. А ось в Одесі вона закінчилася. 3000 доз. Виділених додатково лікарі вже використали. А Закарпаття досі не отримало жодної. Який вихід знайшли, розкажуть наші кореспонденти. У Габріели Нікітчук дві доньки. Мама впевнена, вакцинувати дітей треба обов'язково. Тому старшій дівчинці робила всі щеплення. Хотіла і молодшій, але вакцини не вистачило. Я була привита, мій чоловік привитий. Ну, ми дитину також, її дітей якби прививаємо. Почуваєшся якоюсь захищенішою, коли вони є. Ми старшу дитину теж прививали, молодшу теж хотіли би, але наразі немає вакцини у поліклініці. У центрі первинної медико-санітарної допомоги в Ужгороді лікар показує запаси у холодильнику. Є непопулярна індійська вакцина від дифтерії і правця, є від гепатиту А і Б, а ось вакцини проти кору немає. КПК закінчилися буквально на минулому тижні. Від кору, паротиту і краснухи. Вакцини проти кору немає не лише в Ужгороді, а й по всій області, повідомляє головний інфекціоніст Закарпаття. При цьому в регіоні від початку року вірус підхопили майже 400 людей. Більшість – діти, у яких немає щеплення. Якщо ми говоримо за минулий рік, то нам було поставлено всього-навсього 29,3 від потрібної кількості у відсотках щеплювального матеріалу. Ми декілька разів зверталися у Міністерство охорони здоров'я через департамент. Я думаю, що вони нас все-таки почують. Але у міністерстві поки що не почули, кажуть в обладміністрації. Вакцина з Києва так і не надійшла. Тому губернатор вирішив звернутися до сусідніх держав. Відгукнулася Угорщина, і найближчим часом область отримає 25 тисяч доз. Перша партія, 8 тисяч, прибуває вже сьогодні. Вакцини доставлять як гуманітарну допомогу. І ті 10 тисяч, які обіцяні Міністерством охорони здоров'я на Закарпаття, поки що не дійшли.
В своєму зверненні до Генерального консульства ми надали перелік вакцин, які сертифіковані в Україні. Тому угорці знають, що вакцину, яка не сертифікована, немає смислу вести, тому що ми її не можемо використати для щеплень дітей і дорослих. З питанням, чому в Закарпаття досі не надійшла вакцина, ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Написали офіційний запит, але відповіді не отримали. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Черговий транш кредиту МВФ Україна очікує вже у травні. Про це заявив міністр фінансів Олександр Данилюк після зустрічі Петра Порошенка з очільницею фонду Крістін Лагард. Міністр повідомив, що робота над зауваженнями МВФ триває і до кінця весни Київ планує виконати всі умови отримання кредиту. Загалом у 2018-му фонд планує для України два транші на 3,5 мільярди доларів. Питання не в транші, а в травні. Питання в тому, чи зможемо ми прийняти закон про цілий суд, чи отримаємо повну підтримку парламенту, чи тому якісний документ. Після цього створити його незалежним і ефективним. Оце головне. Сьогодні президент Петро Порошенко виступить на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Запланована також його зустріч із Дональдом Трампом. Американський лідер прибув до швейцарського містечка напередодні. Президент США на форумі – це радше виняток із правил. Востаннє зібрання відвідував Білл Клінтон майже 20 років тому. Тож спеціальне звернення Трампа до учасників зустрічі чекають із нетерпінням. Сена, яка вийшла з берегів, підтопила містечко Вільнев-Сен-Жорж неподалік Парижа. Мешканців евакуюють надувними човнами. Подекуди рівень води сягає людського зросту. Непереливки і парижанам. Набережні пішли під воду, громадський транспорт і річкове сполучення зупинили, а залізничні вокзали від учора зачинили на кілька днів. У Луврі довелося тимчасово обмежити вхід до частини будівлі через загрозу підтоплення. Перший ринок на воді запрацював в індійському містечку Калькутта. У довжелезних рядах, які налічують щонайменше 200 прилавків, можна купити все, що тільки душа забажає. Овочі, фрукти, м'ясо та морепродукти. Подекуди продають одяг та сувеніри. Щоправда, аби підплисти до бажаної ядки, треба орендувати човен. Плавучий базар облаштували за прикладом Бангкокського. У столиці Таїланду такий спосіб торгівлі з давніх давен був найвигіднішим для продавців. А згодом став ще й прибутковим туристичним атракціоном. Кафе, де каву можна випити в компанії свого чотирилапого друга, вперше відкрили у Нью-Йорку. Собаку не треба прив'язувати до ліхтаря на вулиці чи залишати вдома, адже тут він такий самий бажаний клієнт, як і людина. Більше розкаже Аліса Орлова. Кафе «Борус і Хортон» у нью-йоркському «Іст-Віледж» – рай для собачників та їхніх улюбленців. Тут можна не тільки випити каву та поласувати смачним сендвічем, але й посидіти зі своїм чотирилапим другом у теплі та затишку. На відміну від більшості закладів, у яких з тваринами пускають лише на терасу, в «Борус та Хортон» з собакою можна зайти до середини, а взимку це особливо актуально. Ми з батьком буквально одержимі із собаками і кавою. І хотіли допомогти мешканцям Нью-Йорка поєднати свою пристрасть до кави та до своїх чотирилапих, щоб людям не доводилося залишати їх прив'язаними на вулиці. Це небезпечно та й взагалі не дуже добре для собак мерзнути на вулиці. Тож наша ідея досить інноваційна, адже ви можете взяти каву і пити її поруч зі своїм улюбленцем. Це її перша зима, тому вона тільки звикає до холоду. Тому дуже приємно мати місце, де ми можемо погрітися разом. Дехто стосовно такого формату закладу налаштований скептично. Мовляв, якщо на одній кухні готують страви і для людей, і для собак, то там панує антисанітарія. Утім, усіх стандартів охорони здоров'я та безпеки власники кав'ярні дотримуються суворо. Тому приміщення поділили на дві зони. В одній частині можна замовити їжу та каву, а в другій – поласувати неї в компанії свого улюбленця. Це просто чудово, що вони так розмежували територію. Ви можете в окремому віконечку зробити замовлення, а потім зайти сюди і насолоджуватися. Насолоджуватися обідом разом зі своїм чотирилапим другом. Звичайно, крім людського меню, в кафе є величезний вибір ласощів для собак. Кісточки та харчі на будь-який смак. Навіть назву заклад отримав на честь песиків власника Копі Хольцмана. Борис – це його підбуль, а Хортон – помість пуделя і чихуахуа. Я давно шукала місце, куди можу піти з собакою. Я працюю вдома, тому коли стіни вже просто на мене тиснуть, прагну змінити обстановку. Але й свого пса не хочу вдома залишати. А тут можна одним пострілом двох зайців убити. Той же, хто ще не встиг обзавестися чотирилапим другом, на вихідних у кав'ярні зможе не тільки випити смачну каву, а й вибрати уподобане цуценя з притулку. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Ну і поки що це все. Наступний випуск о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.